Це тернополянка Ольга Гавриліна. Вона пересувається на інвалідному візку. Каже, соціальним таксі скористалася вперше. Ним приїхала до управління соціального захисту. Без такого соціального таксі і волонтерської допомоги нам трошки важкувато, як то кажуть, пересування. Наприклад, важко, як для мене, добратися, наприклад, навіть до магазина. Вже зимові, як то кажуть, умови, вони складніші, тому що є гололіди, є сніга, і тому потрібні люди, які повинні нам допомагати. В таких моментах потрібні люди, потрібні автомобілі для доставки інваліда чи в лікарню, чи при потребі тоді, коли, куди йому потрібно. Водій соціального таксі Григорій Порохняк розповів, чим обладнане авто. Машина обладнана спеціальним підйомником, механізмом, який допомагає без фізичної сили людині з особливими потребами потрапити в салон автомобіля. Отже, ми просто відкриваємо його за допомогою механізму. Він фіксується на поверхні землі. Бажано, щоб це було все ж таки рівна поверхня. О, в даному положенні це дозволяє, будь ласка, прошу, людині спокійно, чи самостійно, чи за допомогою волонтера потрапити на підйомник. І спокійно потрапити в салон автомобіля. Також, розповідає Григорій Порохняк, в салоні автомобіля є кріплення, якими фіксують інвалідний візок під час поїздки. Сьогодні, каже водій, соціальним таксі скористалися 10 людей. Як замовити послугу, розповів директор міського територіального центру соціального обслуговування населення Віталій Хоркавий. Потребуючи інвалід-колясочник, ми зараз говоримо суто про них, за 3 дні до отримання такої послуги телефонує до нас територіальний центр, диспетчерську службу. Вони якби його записують, він каже, що там має можливість сам спуститися з помешкання, чи родичі, чи сусіди допомагають, або каже, немає можливості. Тоді 2 наших працівника соціальних приходять, якби з помешкання допомагають йому спуститися. Він отримує послугу, куди йому по потребі потрібно, чи це охорона здоров'я, чи це соціальна політика, чи якась інша потреба. І так само наші соціальні робітники і назад його привозять, допомагають йому назад обратися до свого помешкання. Один із волонтерів територіального центру, який допомагає перевозити людей в соціальному таксі, Валерій Морозов. Є інваліди, яким потрібно, наприклад, навіть піднятися на поверх, тобто немає ліфта, це треба людей. Одна людина не справляється, допомагаємо сісти в автомобіль. Ну і відповідно на місці, куди приїжджаємо, також ті самі функції. Ми допомагаємо виїхати з автомобіля. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.